Привіт усім! З вами Ragnarök. І сьогодні ми продовжимо історію Атрея. В передній серії він спробував поговорити з Фреєю і приманити її на свій бік, але вона і далі точить свій меч. Ну, принаймні, не було з нею битви. Сіндрі зараз скаже, що він так і казав. О, тут є скринючка серйозніша вже. То нам все такі і такі потраплялись, такі собі. Опа. Аксесуар. Броня. О. Тобто це конкретно для Атрея. Прикольно, класно. Ну, взагалі добре, що в нього своя пригода, якось він раніше був поряд з Кратусом постійно, а це так вже розділили трошки. О, скринька я десь її бачив. Ну, там назад. Хай там собі він оточить свій меч. І, напевно, найкраще зв'язати як Міміра, бо вона, ну, взагалі вже... І навіть здивувало, що Одін був в Мідгарді. Тут от блискавка прямо біля неї. І Тор, ну, можна було Тора побачити. Але вона не звернула на це увагу. So this all might have just been a very big waste of time. Він, до речі, never admit to Sindri. Так, Сіндрі не признається, що це трата часу. Ну, як трата? Тепер він точно знає, що вона невблаганна. На жаль. Це могло б бути інакше. Так. Нагадаю, Фрея хоче вбити їх, тому що ну, Кратос вбив Балдора, коли він душив Фрею. Тобто врятувавши її життя, але все дуже важко. Так. Так. Добре, ходімо далі, тут ніби нічого. Забрати. А, там був прохід точно з іншого боку. І тут десь має сидіти Сіндрі. Sindri, I told you I could handle it. Все нормально. Але вона не допоможе. Символічно, що вона на тому ж місці, де ми перемогли королеву Валькірій в передній частині. Може бути, там буде знову битва. Добре, треба з ним поговорити. Where's your necklace? Huh? Де амулет? I was thinking and I got rid of it. Позбавився. Didn't she? Фрея забрала. Today was your lucky day. So tell me, how did it feel to run on chaos? Воу. Ой, розламали йому магазинчик. Таке була битва з босом. Ха-ха, прикольно. Так. Ой. У нас щось не дуже зі здоров'ям, якщо чесно. Треба когось добивати швиденько. Кидає свою. Так, зараз трошки здоров'я. Треба добивати. Я, чесно кажучи, не знав, що ним можна керувати.
Let's get out of here before something else tries to kill us. Yeah, Ха, good потім idea. Hate to bring it up, but поремонтую. are we telling your dad about this? Since you've come clean and all. No way. He'd kill you. Він тебе вб'є. Well, speaking of coming clean, I need your opinion on something. Так, треба Something I've kept допомога. from my brother for a long time. Добре, I'll tell you кажи. on the way back. Come on. А, зрозуміло. Скаже, напевно, нам. Там теж щось є. Добре, ходімо. О! Це добре. Ха, класно, він так луком. Ми були вже. Do they ever quit? Але тут вже недалеко, на щастя. Ой! А цей хоче підбігти. А цей хоче підбігти, вони всі хочуть. Добив. Є здоров'я трошки. Ой. Треба було не ставати на місці. Okay, back to Alfheim Tower. You were saying? Long before you were born, there was an accident at the forge. Brock died. Брок помер. I couldn't accept it. I went to the Lake of Souls in Alfheim to steal him back. Legions of souls tried to stop me. I can still feel them crawling all over my skin. Thing is, I could only get 3 of his 4 soul parts back. Sindri. А, Brock тобто just thought he got knocked out. I've been lying to him ever since. в нього тільки 3/4 It's been eating душі. at me lately. You have to tell him. He has a right to know. When the time Краще is right. знаю. As should you with your father. That's not the same thing. Ха, це не те саме. Так, стоп. Ми тут вже були у попередній серії. А Трей не настільки сильний, щоб піднімати ті камінчики. Величезні брили. Які для Кратуса, напевно, камінчики. Опа. Really? Now? Опа. Уй. Добивай. І скинули його. Прикольно. Чого там тільки в нього немає? В мішечку. Anyway, you did a good thing. You saved Brock's life. Тут ми I були. caused trouble. No, Так. I made a choice. One that wasn't mine to make. Так що в Брока не все добре. Можливо, він такий злий через це. What do you mean? A choice? I couldn't be alone. А, він не міг The other залишитись dwarves, сам. when they saw him, they shunned us. So we left. Made our own home. Well, you can't change the past, but it doesn't have to be who you are. Let's go home before Father wakes up. Да, That might поки be the Кратос не best idea you've прокинувся. had all night. Trey. Trey? It's an... Трей. Короткий Shut від up. Атреус. О. Так, поїхали. О. Вже відремонтовано. So I'm not allowed to give you a nickname? Is that what that was? Whatever, Loke. Nope. Loke. That was worse. Ugh. And I heard it when I said it. All right. Shall we?
Цікаво. Це взагалі куди? Щось. Ага. А, ми спускалися, виходить, так. Точно, все. Тоді нічого. Ми спускалися без ліфта минулого разу. Тепер ліфт відремонтовано. Лок 3. Тільки він не придумає. Так, зараз зустріч з Кратосом. Скоріш за все, він вже стоїть з іншого боку біля цього. Біля порталу. I hate coming home empty-handed. After Tyr was such a failure, just wanted Now to... hang on, little Jotun. Tyr may not be everything you expected, but a failure? Ну, You так, saved Тір. him from a terrible fate. That's not nothing. And hey, maybe he'll be some help to us yet. Maybe. But Father's not gonna go along with this forever. He's probably already got our next hiding place all picked out. Well, let's not make it worse by getting caught. When we get Да, there, краще I'll не cover our зловитись. tracks at the gateway and slip around back. And you just act natural, but quickly. Я ж кажу, не вийде. Скоріш за все, не вийде нічого. Go, go, go. Так, тихенько, тихенько. Куди? Вау, тут гарно. Я не знаю, що це за штука така, але вона. А, він вже пішов. А ми зайдемо через двері. Ну, хто б сумнівався. That is not the risk that concerns me. Do we trust the path they would put us on? I trust their wisdom, and this is the closest thing to hearing directly from them. You are certain the giants would not counsel war? I said that they were wise. In my experience, that goes with being peaceful. Oh, little brother. Мудрі. Told you we needn't worry. Так. Atreus, Де ти where був? have you been? Peeing? Hope you're all Туалет. hungry. I could eat. Да, поїм. Is everyone as well rested as I am? Be right down. Зараз спущусь. Is this Нормально. sausage? Сосиска. Sure, why not? Добре. I remember food tasting better. I suppose you'd like to try cooking for this lot. I accept. Так. Приймаю. Зготую. Atreus, we are planning our next move. Oh, Думаємо, що робити so- далі. where are we going? Куди йдемо? I'm with the elves. Альфгейм. Alfheim? You hate Alfheim. Why would we Ти move there? ненавидиш Альфгейм. Move there. No, we are seeking information. А, ні, шукаємо The shrine of інформацію. Groa, young one. Your father tells me you found it there. Groa? Гроа. The Knowledge Keeper? Oh, maybe there's a Це secret лише there I can Groa. unlock. Aye. Who better than the seer who saw everything? I wasn't sure you, Never mind. Я не That's great. ду- Так, вони Alpha. думали, що вони просто заховаються десь. Hey, don't go forgetting this what'll get you there. You know what? Знаєте що? I'm gonna build a bigger table. Я більше стіл збудую. More for me. Більше для нього. О. Секрети, секрети. Подорож до Альфгейму. You're really up for coming with us? I am. А, піде з Whenever you're нами? ready. Well, whenever your father's ready, I should say. If my counsel Коли might help you Кратос towards the answers you seek, буде it's the готовий. least I can do to repay you. Plus, I think it will do me well to see the light of Elfheim again. Ну, я хочу знову світло That Альфгейму elf light побачити. is some good shit.
So, Вже вирішив рукою where'd this прямо. plan come from? Oh, І from the іншою. mirror, of course. I was merely asking how you found me, and he explained the secret prophecies inside the Yodnar shrines. Fascinating. From there, we set to taking stock of which shrines we'd seen, at which point your father recalled finding growers outside the Temple of Light. And now that we can actually go to Alfheim, the prudent course of тепер в action Альфгейм became можна йти. self-evident. Nary a lost step for the world's smartest man. Even without feet, if you'll forgive the levity. I was always fond of our talks, you know? Aye. А And приємно it's було good з to ним see you a free розмовляти. man again, old friend. Добре, що вільний. And thanks to you as well, Brock. These clothes do better than I deserve. Darn О, straight. в нього і And нормальний never mind what Brock had to trade the костюмчик. landlord to get that Yggdrasil seat for you. The landlord? He's not the landlord. Хазяїн. Okay. Так, все. Поїли, встав. А, всі інші доїдають. І що у нас далі? Ого. Гарненько. Цікаво, Кратус сильно здивується, що в нього в інвентарі нові предмети. Так, треба, напевно, поговорити з Сіндрі буде зараз. Скоріш за все. He really did it. Він Tyr це really зробив. slept in my broom closet. Is that normal for you tall, godly sorts? Or just the ones locked up for a lifetime or two? Ready when you are, father. Броня. Ну, тут нічого цікавого. Ну так, And ну, Atreus? О, тут можна. Ну, хоча ні, напевно, поки. О, прикольно. Це фігурка. Kratos? Поки не будемо покращувати, я не знаю. Ну, скільки в нас тих предметів буде, може для чогось іншого будуть потрібні. Ага, і все, якщо. Це і виходимо в Альфгейм. Right behind you. I'll meet you at the gateway presently, friends. Так, Мімір. Виходимо. Лендлорд. Цікаво. Excuse me, sir. А, білочка? Mind if I take a little peek at you? I promise I'll be brief. Я швиденько. My goodness, what a strapping physique. Capable of an astounding variety of acts of violence, I imagine. What is happening? Що This відбувається? must be the squirrel that tends the world tree. That delectable aroma. Could it be? Pardon the intrusion. Ah, yes. Amber resin. Delightfully nutty with a Бурштин. hint of squidding. No. Not one for gastronomic exploration, I see. Wait, if you're Ratatoskr, why are you Рататоскар. so different when we summon you for help? It's a long story. But you are correct. I am indeed Ratatoskr. The one you know as Ratatoskr is merely one of my spectral aspects. And a particularly nasty one at that. I consider him so far removed from myself that he's practically a different person. Speaking Да. of, Все інше. Bitter, would you like to come out and see your friends? Fuck off! I'm busy! А, I suppose that was неприємний expected. аспект. Anyway, now that I've polished off all this resin for you, would you like the seed back?
Зернятко. Indeed. A seed of Yggdrasil, to be precise. Since my dwarven tenants Насіння performed a Йгдрасилу. little reconfiguration, you'll need seeds like these to open up new А, destinations on от my tree. їхній. Your tree, huh? Його Yes, дерево. my tree. Here. Лендлорд. Show you. От ми знайшли його. Зараз покаже нам, куди далі. Тут воно трохи в бурштині було. Ah, so that's why good Master Brock needed an Alfheim seed. Clearly you have important matters afoot. Ага, тут Альфгейм. Waits for a long difficult journey. А, в Ніфельхеймі тренуватись можна. В Свартархейм можна повернутись за незакінченим бізнес. Ну, чимось незакінченими справами. Вибирай. Ну, у нас нових здібностей нема. Svartalfheim remains at your disposal if you have unresolved business amongst the dwarves. Так, Мусвільхайм зачинений. That seed you found unlocks Niflheim of all places, a realm as ancient as it is vaguely sticky. Так, Ніфельхайм відчинили. Тобто він тут раніше відчиняється. Або можна в Альфхайм іти. Навіть не знаю. Важко сказати. Добре, може спробуємо в Ніфельхайм. Там якісь ці. Арена. Хоча арени будуть важкі зараз. Краще б здобути трохи здібності. Підемо в Альфгейм. Зестрьонд. Подивимось, як зима вплинула на нього. Поїхали. Perhaps as we travel, you can tell me the tale of your prior visit to the land of the elves. Sure, I can. Ну так, можна розказати, бо в Альфгеймі ми вже були. Alpha was the first time we ever realm traveled using your temple. Freya tried coming with us, but Odin cast a spell on her. Ну так, вона в Альфгейм leave хотіла. Midgard. That's terrible. So then we fought our way through an army of dark elves to get to the light. You interfered in the elf war. Not by choice. We sought to fill our Bifrost, and they Хотіли attacked наповнити us. Біфрост, The але dark вони elves нас were covering it with атакували. their sticky hive stuff. When we freed it, light elves came back. Things seemed better in Alfheim. Did they now? В Альфгеймі краще було, але зараз побачимо, що там сталося за цей час. Хто зна. Alfheim. It's been so long. Not I sure where the don't temple know. is from here, but that's where we'll find Groa's shrine. Так, це назад. Можна почитати, що тут відбувається. Broken history. Зламана історія. Not exactly an easy fix for that. Графіті на території темних ельфів. Зрозуміло. Так, ніби тут усе. I see Ходімо the тоді на elves вихід. continue their war. Yeah. Далі So much for продовжу things цю being better in Alfheim. війну. Ніби вже все нормально було, але... Опа. Не все можна розбити. О, там скринька є. Як сюди потрапити? Ну, напевно, не звідси. А ну спробуємо з іншого десь боку. Yikes. Fimbulwinter hit Alfheim hard. No. Storms have plagued Alfheim's deserts long before Fimbulwinter. Ого, він собі перестрибнув просто.
О. Читаємо. Living desert. Жива It пустеля. was once full of life, you know. And music. І Song музики. of the Sands, they called it. Gone now. Another victim of war. Просто не змогли помиритися. Так. Добре. Йдемо далі. Це там забрали те, що було видно. Поїхали. Тір собі просто перестрибне візьме. Hold on. I hear something out there. Something big. Ось є щось велике. It's in pain. О! Скринька норні. What do you hear? Feels like some kind of animal. How could anything live in a storm like that? Plenty of caves under the desert. Not exactly a paragon of comfort, but the Dark Elves get on best they can. Так. Один. Десь треба ще пошукати. Два. Це, напевно, там. І три. Ратус реально величезний на екрані. Проти Атрея. Так. О. Класно. Ну, поки тихо. Далі побачимо, як там буде. Ну, до речі, ще глянемо. Так, тут нічого, вірно? Все правильно. There. The Temple of Light. Groa's shrine is at the top. Так, храм світла. Ну, тут все якось так пустелею стало там. Звідси теж дістати не виходить. О. Так, так буде зручніше. Все збили, все забрали. Все розбили. Is everything okay? Aye, old friend. Just looting no your chests. We'll be right along. My dad likes loot. Гарно любиться збирати. Ну, перше Very well. яблучко і є. Перше яблучко вже у нас є. Тут вистрибнути назад не вийде. Треба знову обходити. Реально пустеля так. Скрізь по-різному. Стоп. Угу. Зістрибнути можна, а застрибнути назад ні. А взагалі не можна. Дарма зістрибнув. Добре. Швиденько піднімемось назад. Опа. Все, не спускаємось більше. Там більше нічого немає. Freyr never bothered returning to Alfheim, did he, Mimir? Aye, no. Феєр. I assumed the fate of his own realm took precedence. Wait. Freya's brother? Yes. Рей. Cut from a different cloth, that one. Він інакший. Рейер. Або Фрей. Іноді так кажуть. Фрей і Фрея. Я не впевнений, чи варто це все бити. Але
Може ненароком щось і буде. Поки що тут... О! Ти хотів сказати тихо, відразу почув шпигуна. І досвід. Так. Тут забагато There's a barricade всього. up ahead. What are those shiny rocks? Twilight Stone. Як це A розбивати? rare material that can take millennia to form. Majestic, isn't it? Occasionally, the light of Alfheim will bind to a rock and crystallize, growing like moss on a fallen світло. tree. Альфгейм. Truly a wonder of the Nine Realms. Ау. Прикольно. Oh, I didn't know it could do that. Так, а тут же щось теж є, виходить. Я просто там нічого не бачу. Хм. Але ж воно ж на щось тут є. Ну добре, не сумніваюся, що ми сюди ще повернемося десь з часом. Може там стане якось зрозуміліше. Ой. Малючки. Ух ти ж. Take it off, man! Oh, You've no. got this! Нормально так. Серйозно, і нащо ж та штука? Реально тут, ну... Абсолютно нічого не видно. Можна тільки... спробувати навгад. О, Watch the exploding ones! вибухає. О, артефакт. О, тут багацько всього. Mimir, do you understand these Ти poems? розумієш Well, ці there's always поеми. meaning if you look hard enough, brother. It's all in what you bring to it. Цікаві там поеми. Так. А. Напевно, краще це. Можливо, у нас вже буде важка рунічна скоро. Можливо. Так, добре. Тут усе забрали. Ходімо звідси. Уже навіть щось на карті тут. А, легендарний єдиний, який був, знайшли. Стрьонд. Ще один Норнір десь має бути. Враження, ніби ми взагалі не відійшли. Добре, будемо дивитися праворуч. Що ж там все-таки можна сокирою пробити? Ха, навіть цікаво. Або навпаки. Може щось кинути кудись. Добре. Всі Freya's чекають. brother. How was he involved? Брат Long Фреї. ago, Freyr of the Vanir traveled to Alfheim, where he discovered a once beautiful land devastated by war. Ага. Using his divine powers, he set about cultivating a tenuous peace among the elves. Так, зробив мир. Ну, він бог родючості, там
Ну і тому подібного. Ого. Прикольні. Малюночки такі. Гарненькі. Did you mention how that piece fell apart as soon as he left? I was getting to it. You hear that? Oh no. Це звуки битви, напевно. That's enough, please. You don't need to do this. Годі. Так, ну і... Що з цього вийде? Я так розумію, ми зараз піднімемося і дізнаємось. До речі, світлі ельфи якось інакше виглядають, ніж минулого разу. We don't want to hurt you. We do not have a choice. Немає вибору. Is that a bomb? We're the ones who freed the light. Вони звільнили світло. Tiafa! Behind you, brother! Бомба! Вау. Так, світлі ельфи. Минулого разу ми бились тільки проти темних. Світлі якісь були. Що собі світлі та й все. Why are you fighting us? We helped you last time. Atreus, focus. Ну так, він намагається, але... Tiafa! А, блок. А, точно. Згадав. Воу. Бомба. Днів. Витратимо. Most unfortunate. They attacked us. More will Кого follow вони once нас we're атакували? inside. Is there truly no other way? Not like they're giving us much of a choice. So your father said. I'm just naive, I suppose. No. Just an optimist, old Просто friend. оптиміст. Занадто оптимістичний. Цікаво, чого ж світлі нападають. Щось сталося страшне. Там реально ніби нічого немає. Ну, тобто ми вже пройшли. Навіть не знаю. Добре. Все одно будемо повертатися, я думаю. Мінімум ще раз. О. А та штука. Так, це можна. Best we move on for now, brother. Don't think we have the right Ага, tools for this one. цього і немає. Це Tribute можна to Freyr, забрати. made by the elves. He must Фреєр. have left it here when he raced back to Vanaheim. What is this? A charm О. Хе. to ward off nightmares. In this Maybe- case, Freyr's. Ловець Well, knowing снів. the elves, there Ну, are чи probably кошмари. more tributes to find. Ну, цю штуку ми поки не вміємо розбивати. Треба якась нова здібність. І ці штуки теж. Зрозуміло поки. 1, 2. І десь ще третій має бути. Добре, потім пошукаємо. Може якусь здібність ми все-таки здобудемо найближчим часом. Хоча б одну. А, он третій. Все, навіть всі є. Якась краса. It's so tall. We came in from the top last time. Didn't realize all this was even down here. It's an older gate, Така висока. built to promote cooperation between the elves. But it looks like it's been sealed for some time. How do we enter? Grab that wheel and I'll show you.
Добре. А, вдвох, напевно. Треба заходити. I'll go first. Atreus, let me know when I've reached halfway. Ага, до середини So, дійшов. what's happening right now? This seal is meant to represent the balance of the realm when Freyr was here. Баланс. Light and dark working together in harmony. Так. How's that look, Atreus? Good. I Напевно, think. якраз Father, now you go. половину. Unfortunately for Alfheim, Freyr couldn't accept his sister's decision to marry Odin. He returned to Vanaheim and left this realm to its fate. To be Повернувся в fair, Ванахайм. the Aesir did set him on fire that one time. Так. Зовсім трошки ще. The door should have opened. Are you sure it's balanced? Yeah, but the realm isn't. Not anymore. А, сам Father, світ не try pulling it the other збалансований. way. Yeah. And Tyr, you keep pushing forward. А, світ не збалансований, тобто більше світлих ельфів. Ну, я так і думав, що вони зламали баланс минулого разу. Але минулого разу це не проявилося. А повністю білий. Тобто темні взагалі. Fine work, Atreus. Shall we? Цікаво. Ну добре. Пройдемо. Ну, тут What's a dark elf statue doing in the light temple? That's just how they looked before the division. The division. Yes. А, вони The elves виглядали weren't перед always split розділенням. between light and dark, you know. This statue depicts the elves before the war, before they discovered the power of the light. Цікаво. Ну, тобто було розділення все-таки. Вони не зразу були Solid світлими і light. темними. Guess some things don't change. Ага. Yes. The stone briefly imparts a bit of light to your axe. That's useful. Прикольно. Це цікава здібність. Так, я заблукав, куди йти. Ну, тут нічого такого ніби немає особливого. What's that sound? No sense in spoiling the surprise. Тільки є щось тут. Ха, сюрприз не хоче. Порозбиваю все. Прийду. Срібло, треба більше срібла. Whoa, it's the light. Ow. Це світло, оу. I've never seen the Lake of Souls so volatile. Aye. Fimplewood, Озеро you душ. reckon? Of course, making the light unstable. So the base of this light well, that's the Lake of Souls. Yes. After the creation of the Nine Realms, fallen souls began to gather down in those waters. When the elves discovered its potential, they built this temple to harness that energy. A smashing success, to say the least. Many of them became addicted to their newfound power, and thus the Light Elves were born. Угу. І так світлі ельфи народились. Душі. Це озеро душ. І вони його силу черпають. Ну таке. Наробили ми справ. Хоча там теж було, там баланс теж був порушений. Не зовсім зрозуміло, як його нормально було зробити. Так, ці горщики не б'ються. Вази б'ються. Ха.
Чекаємо. Оп. Так. Тут не пройти. Всі чекають. Добре. Так, де вона? Вона й показує, коли все нормально вже. Треба кут підібрати нам правильний. Ага, навпаки. О. Well done. Though I imagine our light elf friends will be less than pleased. Так, їм не сподобається. Світлим ельфам. Speaking of light elves, Let me try talking to them again. Може Best just to let поговорить. these two do their thing, brother. Ага, поговорив. А. Потрапив дуже невдало. Ой. І попереду, і позаду. Відкинули. Ага. Прикольно, додається бестіарій потрошки. Цікаво, що він таки вдарив. Що я казав, що... Він типу як штовхнув. Nicely done. Так, а де ще? Готово. Poor souls. Бідні Here. душі. they came across on light bridges, but now the bridges are gone. Угу. I Пройшли have через an idea to мости, get us across. але мостів уже немає. А що це взагалі таке? Follow me, friends. Брама. Взагалі не зрозуміло як. Ні, це точно не так. Мостів немає, але він каже, що знає, як їх. Точно не тут. Треба роздивитись тут усе. А, от все і роздивились. Краса. Lucky for us, swearing off violence doesn't mean he can't disfigure some architecture. This way. The shrine awaits. Прикольно, і правда. Тобто, битись він не хоче, але тут нормально. Класно. Тут можна. Ага, ці штуки, напевно, ще якось можна буде повертати. Бо я дивлюсь, тут є вихід, там є вихід. Ну що ж, я думаю, продовжимо ми вже в наступній серії. Це, звісно, все цікаво, але ну, час іде. Дуже гарно тут. Дякую за увагу. Бережіть себе.